Вітаю глядачів на телеканалі ТВ. Сьогодні в нашій студії дуже неординарна людина, яку я з радістю вам представляю. Це Надія Савченко, військова льотчиця, герой України, чинний народний депутат України 8-го скликання, позафракційна і голова політичної партії, громадсько-політична платформа Надії Савченко. Я вас вітаю, пані Надія, в нашій студії. Вітаю вас, пані Тетяно, вітаю Суми. Знаю, що сьогодні у вас день народження, але ви в такому робочому графіку. В чому причина, чому сьогодні ви в Сумах? Ну, напевно, тому що я не ставлю себе над інтересами і вище тої роботи, яку роблю. Роботу, яку я зараз роблю, вона для країни, я є народним депутатом. Далі я продовжую все ж таки доводити до ладу цю країну, тому що дуже прикро і дуже болить душа за те, що ти бачиш кожен день. І дуже хочеться працювати, тому що немає відпочинку, коли щось недобре. Немає відпочинку, коли йде війна, коли знаходяться в полоні полонені. Немає відпочинку, ти не можеш відпочити, куди б ти не заховався. Тому для мене день народження – це звичайний день, і я рада його розділити з людьми, які прийдуть сьогодні послухати мою зустріч. Тобто у вас ще зустріч з людьми? Так, сьогодні буде ще зустріч з людьми о 4-й годині. В суботу на мій день народження буде зустріч з людьми на площі Майдану Незалежності біля обласної вашої ради. Ну, хочу запитати вас про всі ці події, які зараз відбуваються в Україні. От все-таки ви народний депутат, але, мабуть, треба почати з того, що ви двічі були політичним в'язнем. Перший раз в Росії і другий раз у власній країні, за яку, власне, боролися під час того, як були в Збройних силах. Сьогодні, ну, тобто, давайте згадаємо те, що все-таки рішення по вам, по звільненню вас із полону, після того, як вас там засудили в Росії на 22 роки, було прийнято на найвищому рівні, і президент Росії підписав указ про помилування, але сьогодні залишається дуже багато наших військових в Росії, і моряки полонені, ті, що були захоплені в Азовському морі. Чи знаєте ви, чи взагалі знає українська влада, скільки наших хлопців там в полоні, і хто і яких дій вживає для того, щоб їх визволити? На жаль, це дуже складний процес. Складний тим, що він заполітизований, і це можна було зробити в інший спосіб, але оскільки ми вже пішли таким шляхом, треба думати не про минуле, а про те, що можна зробити сьогодні, тут і зараз. Є різні категорії людей, які знаходяться в неволі. Якщо ми беремо політв'язнів і репресованих кримських татар, це одна категорія, які знаходяться в Російській Федерації у в'язницях. Вони за їхнім чисельністю практично неможливо стежити, тому що репресованих додається щодня, оскільки територія знаходиться анексованою, окупованою, і ми просто кожного дня додаємо людей, розуміючи, що їх вже ставало понад сотню, зараз їх стає вже до 200. Людей, які в неволі, включаючи наших моряків, включаючи ще політв'язнів із 2014 року, таких як Сінцов, Сущенко, Карпюк, Клих, тобто там хлопці в ряд, які сидять і вони очікують своєї волі вже п'ятий, вже починається шостий рік. Так. Є друга категорія людей – це військовополонені. Це тобто ті люди, які потрапили під час війни в полон, не були викрадені, як я, в Росію, які залишилися на окупованих територіях Донецької та Луганської області. Цей список, він більш-менш встановлений, і він, не дивлячись на те, що продовжується війна, все одно є окремі, скажімо так, там буває таке щомісяця, якийсь один-два полонених, але більш-менш, оскільки немає зараз такої гарячої фази, більш-менш встановлені і верифіковані списки. Це 85 людей, заручників і військовополонених, заручників мається на увазі з цивільного мирного населення, волонтерів, які потрапили на окуповані території. І 185 – це ті, кого Донецька і Луганська сторона в Мінському процесі просить забрати по обміну всіх на всіх. Тобто Україна отримує 185. Там отримується 85. Це можна було б зробити одним днем, одним обміном всіх на всіх згідно Мінської групи. Чому це не робиться? Тому що не було політичної волі. Не дивлячись на те, що достатньо, ну, скажімо так, представницькі у нас там представлені особи, які цим займаються. Це був і Леонід Кучма, це і Віктор Медведчук, це Ірина Геращенко. І я не знаю, чому цьому не дали ходу до кінця, тому що були певні обміни впродовж цих 5 років, але жодного разу не здійснилася от позиція всіх на всіх, а це треба було б робити. А чия політична воля мала бути? Мала бути політична воля, перш за все, Порошенка. Я їм про це говорила, що оскільки ми говоримо про мінські процеси, там немає поки що і закінчення, і повної тиші, і закінчення вогню, оскільки там неможливо виконати всі прописані саме політичні моменти,
то можна зробити перший крок – це віддати всіх людей. Віддати всіх людей наперед. І вам віддадуть, тому що все-таки за мінським процесом стоїть нормандський формат, стоїть і Англія, і Франція, і вони не дадуть Росії можливості не віддати людей. Тобто от якийсь один момент міг би бути, щоб перекинути всіх на всіх. Чому Порошенко на це не погоджувався, сказати складно. Я вважаю, що це були політичні торги під персонально його бонуси влади. І я сподіваюся, що ці спекуляції закінчаться з його відходом від влади, і новий президент, новообраний в Україні Володимир Зеленський, зробить цей крок. Далі є група категорія росіян, їх 23. Це дійсно військові, це дійсно штатні, нештатні працівники служб ФСБ. І оцих 23 людини відповідають на обмін нашим понад 200 в Росії. Це складний обмін, тому що чисельність якби дуже нерівномірна і дуже сильно заполітизована. Тому тут є інша ситуація, якою можна було б це здійснити. Є таке поняття, як екстрадиція. Ми могли б, не розбираючись в звані в статусах, тобто політв'язні, да, тому що Росія дуже не хоче визнавати, вона не хотіла визнавати, що я була політв'язним, я для них була просто злочинцем. От не опираючись на якісь статуси, ми могли б здійснити обмін по екстрадиції просто як засуджених осіб, перекинути їх так само через кордон і тут дати їм вільну. Тобто президент, розуміючи, що це є сфабриковані справи, розуміючи, що суди Російської Федерації діяли безчесно, повинен був би їх відпустити просто в один день. Є механізм, можна розглядати ще якісь механізми. Тобто не можна сказати, що не можна нічого зробити, якщо хочеш зробити. Якщо не хочеш зробити, то тоді так, можна говорити, що рука Кремля, нога Москви і все погано. Ну, сьогодні у нас, власне, таке двовладдя. Порошенко ще на посаді, а Зеленський уже обраний президентом, офіційно є визнана цей факт, але ще не відбулася його інаугурація. Власне, от вибори президента. Україна виграла чи програла, обравши Зеленського? Україна виграла, тому що сміх переміг страх. І це дуже, дуже потужний рушить того, що в нас Україна зазвичай звикла боротися революціями. Так? Тобто для того, щоб ми, щоб був почутий голос народу, нам потрібно було йти на якісь жертви, Небесної Сотні, війни, на якісь постійні акції Майдани. Це виснажує і це процес руйнації. Оскільки зараз у нас пішов ланцюг перетворень, саме еволюційних, це і є революція. Тобто це оця похідна від революції 14-го року, коли українці стали мудрішими, коли ми зрозуміли, що ми більше не хочемо ложити своє життя для того, щоб до влади приходили негідники, так як прийшла постмайданівська влада і те, що вона натворила за 5 років, не припиняючи війну, грабуючи на війні, ведучи корупцію. Тобто оцей весь... Це було страшно. І українці вибрали сміх. Вони вибрали сміх над страхом. Сміх перемагає. Це означає, що це вже точка просто крайня, коли в людини емоції наскільки накипають, що далі буде або вибух, або сміх. Добре, що трапився сміх. І я вважаю, що зараз країна трохи буде злітати в хаос, оскільки, звичайно ж, чомусь так у нас повелося, що дуже багато людей думають, що президент, мається на увазі тих людей, які хочуть щось вирішувати в політиці, хочуть собі дозволити думати, що президент не самостійний і що вони зможуть керувати цими процесами в країні, тому вони зараз починають робити якусь хаотичну турбулентність. Я вважаю, що це не так. Я вважаю, що 73% довіри – це не просто президент не самостійний, це воля народу. І цю волю народу треба поважати. І тому, звичайно, у нас повинні бути політики нової політичної моделі. У нас повинна бути зміна політичної концепції в цілому. У нас повинна бути перебудована система, те, як виглядає влада, які в неї є повноваження. І це не тільки закон про імпічмент президенту, який хочуть прийняти про його повноваження. Я не кажу вже навіть про такі прості речі, як зняття депутатської недоторканності, яку обіцяла кожна влада. Зовсім ні. Це означає, що повинно бути більш пряме народовладдя. Це означає, що повинні бути референдуми обов'язкові і місцеві, і загальнодержавні. Це є не тільки зворотнім зв'язком, а це є контролем. Тобто референдум він обов'язковий до виконання. Ми бачимо Британію, в них Брексіт, і це був народний референдум. І як би не було важко політикам виконати цей референдум, як би він буде на краще чи на гірше для Британії, але народ зробив своє визначення. І політики з цим не борються. Вони не переконують народ і не говорять, як у нас при проведеному при Кучмі референдумі. Ну, ми вас почули. Ні, ви нас не почули, ви виконайте те, що ми вам сказали. Починаючи від місцевого рівня, де будувати дитячий садок і чи закривати школу, або закривати там лікарню, якщо вона нам потрібна. Якщо ні, давайте, народ говорить ні, давайте шукаємо гроші, де це треба взяти, щоб це стримати. Тому я вважаю, що оці принципи, вони, в принципі, заявлені Зеленським Володимиром. Про це я говорила ще з 2016 року, як я вийшла з російського полону. Я відразу говорила, що українцям не стане, до прикладу, класична консервативна європейська демократія Європейського Союзу. У нас немає такого довго розкачуваного корабля, який будувався б на якихось принципах все ж таки
якоїсь ідеологічної демократії, да, якоїсь консервативної, якихось порядків демократії. Ні, в нас демократія, якщо залишається, то залишається олігархічна демократія. Або вона стає авторитарно-олігархічною, як при Порошенку, і як намагалося бути при Януковичу. Нам не підходять ці моделі. Нам не потрібна вертикаль президента, який буде керувати через облрайдержадміністрації, буде керувати обраними людьми, радами від громади, від міста, від області. Цього не потрібно робити. Народ дає право, народ відкликає. Оці прямі референдуми – це є квотум довіри і недовіри. Там також вставляється в електронне голосування, що набагато спрощує паперове голосування, яке зараз є в Україні, набагато економить більше бюджет. Так живе, наприклад, Естонія, вони давно вже по електронному голосуванню вирішують ці питання. Це зручніше, це швидше, це зрозуміліше сучасному і майбутньому споживачу. І тому це всього лише зробити отакі от перетворення, і далі піде всі ті законодавчі ініціативи, які говорили, що малий середній бізнес повинен бути звільнений від податків на певний час. Потім він повинен, якщо виходить із тіні, сплатити якийсь відсоток податків і далі почати жити в чисто. Тобто ці всі механізми, точечні закони, які там озвучує там президент Зеленський, озвучують інші політики і говорять, от у нас там немає боротьби з корупцією. Боротьба з корупцією у нас є, але це все одно, що боротьба з болотом. Давайте вже не будемо боротися з корупцією, а врешті-решт її переможемо. Ну, на ваш погляд, Зеленський впорається із тими, ну, такими величезними проблемами, які все-таки є перед Україною. Це війна, це очікування, чи дадуть нам транш МВФ, це проблеми з російським газом знову, який все-таки хоч в обхідну, але ми купуємо його, все-таки він російський, як не кажи. Ну, і, власне, з тією ж ситуацією на Донбасу, з поверненням Криму. І, до речі, от ваша думка, чи будуть названі колись прізвища тих, хто здав Крим? Тут складніше. Складніше, тому що насправді, як багато хто говорить, що президент – це все-таки більш зовнішня робота, ніж внутрішнє правління. Там у нас далі є уряд і парламент. Але тільки в нас обирається новий президент кожного разу, відразу починається якась внутрішня війна за портфелі. От якби вони не починали розв'язувати ці собачі бої наші політики за портфелі, Зеленському було б простіше сконцентруватися дійсно на тих глобальних проблемах, які зараз є в Україні. І дійсно від президента особисто я б очікувала б всього лише двох речей. Це те, щоб він міг захистити Україну від зовнішньополітичних впливів, як з Заходу, так і з Сходу. Щоб він міг утримати оцю ситуацію. І друге, щоб він привів до гармонії, дисбаланси, які є всередині країни. Це дуже важко зробити і непросто. І це практично нереально зробити одній людині. Тому, звичайно, тут повинна бути команда. В зв'язку з тим, що політиків дуже багато, радників, які приходять йому і щось радять на даний момент, іноді навіть нав'язують і тиснуть. І, можливо, не скільки Володимир Зеленський їх чує, скільки вони намагаються це рознести в публічному медійному просторі, свою значущість. І це виливається тим, що суспільство починає не розуміти, що робиться. Ну, особисто він ніяких заяв не робить. Не робить, таких і це дуже правильно. І це дуже правильно насправді, і тепер із зовнішніми питаннями, і зовнішньою політикою, яка відбувається. Це складно, але треба просто зрозуміти місце України. Україна є великою регіональною державою, тобто вона є форпостом. Ми не є великими монополіями, да, такими як США, Росія або Китай. Але ми є регіональною державою, яка стоїть на шовковому шляху. Нам треба відразу вичислити наші плюси і мінуси від нашого геологічного і геополітичного положення. І Україну треба підняти на той рівень, оскільки за часів Порошенка, як би він не створював антипутінську коаліцію, Україна перетворилася не просто із суб'єкта в об'єкт, вона перетворилася в аргумент. І тепер Україна, особливо в війні за вибори Трампа в Америці, ми просто аргумент Росії проти США або США проти Росії. І це жахливо, тому що ми практично втрачаємо взагалі свою народність, свою суспільність, да, свій соціум, тому що нами постійно граються. Я вважаю, що є мудрі люди, які в Україні здатні вирішити в даний момент ці питання. Тому що є люди, які працювали, наприклад, свого часу послами в США в Америці, це якщо ми беремо зовнішню дипломатію. Я говорю зараз про такого міністра закордонних справ колишнього, яким був Костянтин Грищенко, наприклад. Людина має політичний досвід. Тобто, якщо Зеленський буде чути поради таких людей і поставить їх відповідно на свої місця в робочому порядку, як чиновників, як людей з технічною освітою, да, як людей, як же вони правильно називаються, іноді забуваю слова. Ну, я сподіваюся, що зрозуміли мене. Да. Не так важливо називати політичними словами, напевно, якими називаються це там в термінологіях, наскільки важливо, щоб люди зрозуміли суть. Суть в тім, що якщо володар чує, да, володар, там, лідер чує мудрі поради, то це не скільки заслуга тих, хто дає йому ці мудрі поради, скільки його. Це означає, що він має здатність почути мудру пораду і відсіяти все решта от, полову від зерна. Я сподіваюся, що в Зеленського буде такий талант і що він зможе втримати цю позицію в Україні. Тому що не так мало в нас людей, які все-таки могли б йому допомогти в цьому, але, на жаль, багато людей, які будуть намагатися йому зашкодити в цьому.
З іншого боку, в пріоритетах Зеленського повинно бути, як в Ліквань'ю, вибудувати ту команду, яка не дасть йому завалитися і дасть йому можливість поставитись, збудувати країну. Дійсно, генерали генералам велика різні. І ми бачимо, що Порошенко на виході призначає і нагороджує тих генералів, які, наприклад, не змогли втримати безпеку України в складові підриву 5 артилерійських складів. Ми бачимо, що він назначає генералами тайними наказами тих людей, які, як Демчина в Службі безпеки України, були корупціонерами, зливали інформацію, тобто були зрадниками прямого толку, але при цьому вони отримують генералів. Тому, звичайно ж, треба розібратися, хто який генерал і хто де наскільки заслужив. Але навіть не доходячи до генералів, у нас є основна складова, оскільки генерали, як ви кажете, або паркетні, або куплені, проплачені. Дуже часто був такий період часу, коли нас взагалі генеральська посада коштувала просто мільйон гривень, її можна було купити. Це ганебно для країни, ганебно для розвалу армії. Але при цьому нам треба брати уже навіть від майора і полковника. Нам треба бачити, яка складова, навіть від капітана, я сказала. Молоді капітани – це рушійна сила війни. І нам потрібно бачити, як вони виросли, в який період, за які заслуги. Звичайно ж, для цього треба знати армію. Якщо Володимир Зеленський не мав відношення до служби, але ну, він звичайно, спілкувався, він їздив на фронт, і це волонтерська робота. Але щоб побачити із середини, треба там прослужити. Тому я думаю, що він почує мудрі поради, які йому все-таки будуть донесені, і спробує зробити ті осередок команди, який дасть можливість йому не втратити в найближчий час, не кажу вже про якийсь там політичний рейтинг, а взагалі не втратити таку посаду і свою якби доречність на цій посаді. І точно так же, що це дасть можливість зараз не звалитися країні в Третю світову війну, яка може бути ще от по розрахунках 2-2,5 роки, якщо ми не проскочимо цей період. Пані Надія, ну вам довелось бути не тільки в'язнем Кремля, а ще й ув'язненою у власній країні за звинуваченнями в страшному тероризмі, там у захопленні державної влади, у перевороті і так далі. 13 місяців у тюрмі. От ви повернулися сьогодні у Верховну Раду, яка дала дозвіл, да, на ваш арешт. З яким настроєм ви туди повернулись? І я питаю в зв'язку з тим, що сьогодні Володимир Зеленський наполягає на тому, щоб Верховна Рада якнайшвидше прийняла свою постанову про дату його інавгурації. 19 травня не дуже підходить, тому що це день жертв пам'яті жертв політичних репресій. От на вашу думку, Рада дійсно зволікає або не хоче дострокового розпуску? Чи в чому тут справа? Ну і власне, от ваше ставлення сьогодні до депутатського корпусу. От ви приходите туди як до однодумців, чи як... Тобто Верховна Рада сьогодні, вона зберегла свій хоча б якийсь там вплив, да, і повагу українців, чи все-таки мінімальний зараз той рейтинг, її треба спускати? Звичайно ж, не зберегла. Особливо прикро, що вона не зберегла це після Революції Гідності, після тої довіри, яка була і надана. Я ніколи не заходила в Верховну Раду як до однодумців, тому що, війшовши ще після російського полону перший день, побачивши тих людей, з якими ми стояли на Майдані, потім воювали десь в Добробатах, я побачила зовсім інших людей, бо я продовжила свій шлях за ті 2 роки. Як політполонений, політв'язень, да, тобто я боролася, для мене ще була війна, для них вже була політика, і вони були зовсім далекі люди від народу, на жаль. Це ті люди, практично, з якими я починала, які не були ще до того в політиці. Тому я зрозуміла, що владою можна дійсно спокусити, або, як то кажуть, скурвити будь-яку людину, якщо людина не буде тому опиратися і не знайде з цього шлях і вихід. Далі постановочне голосування, як Верховна Рада мене садить у в'язницю, це, звичайно, було для мене потішно і смішно. Я вже розуміла, що мене заберуть якийсь рік життя. Мені було прикро, що це відбувається в Україні, тому що на широкий загал, на світовий загал, взагалі всім стало дуже незрозуміло, як у нас герої України завтра стають ворогами народу, їх садять у в'язницю за найгірші злочини тероризму, найстрашніші злочини, які вважає в людстві, ну, в суспільстві світовому людство. Це було дуже показово для роботи служби СБУ, наскільки наша безпека, ну, не те, що вразлива, да, а наскільки взагалі в нас все відбувається на, ну, в несерйозній площині. Це було замовно? Це була політична розправа. Генпрокурора і голови СБУ? Це було політичне переслідування, політичний тиск впродовж буквально року, як я вийшла з в'язниці. Їм потрібно було мене загнати в якийсь кут кудись. Я не могла в політиці залишитися такою Надією Савченко, яка я є, яка говорить все прямо просто, яка не йде ні на які компроміси, і яка при цьому має ще рейтинг для того, щоб далі залишатися в політиці і боротися, наприклад, за якісь там наступні парламентські чи президентські вибори. Це було некомфортно нашій українській політиці, і тим більше, оскільки у мене був не тільки там рейтинг в Україні, а в мене була світова впізнаваність, був доступ до багатьох лідерів, багатьох країн. Їм дуже не хотілося, щоб там чули правду, що у нас президент насправді не воюючої країни.
України. У нас насправді барига, який мародерить на воюючій країні. І тому була пряма замовлення Порошенка для того, щоб мене прибрати. Любими способами просто усунути. Тому була розроблена дуже довга охота, і я розуміла, що рано чи пізно це буде або фізична ліквідація, або буде якась підстава і провокація. Тому я вирішила піти іншим шляхом, і на їхню таку от провокацію, яку вони намагалися створити, я зробила так, щоб їм стало справді страшно. І коли депутати голосували в Верховній Раді, там був такий ролик, да, такий простий бабах. А ви захотіли далі страхом. Я говорила, що Зеленський не міг би перемогти, якби не було реалізації «Слуги народу». Люди хотіли бачити це. Я їм приблизно показала те, що люди хотіли бачити. І люди уявили цю картинку. Це ж не мої все слова. Моїх слів не було взагалі. Це були слова генерального прокурора, який розповідав, як Верховну Раду зірвати гранатами і добивати там виживших автоматами. Це все було і кадри із «Слуги народу». Вони самі себе зробили клоунами, вони самі себе опозорили, дуже прикро, що вони опозорили Україну. Тому що насправді, якби дійсно був хоч якийсь тероризм, був якийсь натяк на тероризм, і це було якось неконтрольовано або знайдено, Служба безпеки України повинна була відпрацювати зовсім в інший спосіб, особливо, якщо це на найвищому рівні. Це повинна була бути дуже тиха операція, так? Дуже тиха робота, дуже тиха відставка. Це не повинно було лякати Україну і світ. Тероризм живе страхом. Страх живиться тим, що людина боїться. І тому отака річ, яку зробила Україна зі мною, ми просто показали черговий раз світу, що таке Україна і що таке влада українська. І зараз, коли вибрали Зеленського, ми показали, як Україна з цим бореться. Ну, тому що просто лякати нас більше ми не дозволимо. Звичайно ж, моя справа розвалилася в судах, тому що вона не просто склепана, а сфальсифікована, вона просто зроблена як сюрреалістичний сценарій. І тому це все розвалиться. Єдине, що справа містить державну таємницю, тому мені доведеться відкривати її тільки в судах. І депутатський корпус звінілював себе настільки, що я сподіваюся, що українцям більше не підніметься рука натиснути поставити жодну галочку, жоден підпис, да, за ті політичні сили, які були в парламенті цього разу. Навіть якщо вони будуть переформатовуватися і БПП з Народним фронтом будуть складати якусь нову європейську партію з обличчям Кононенка, ну, це повинно бути зрозуміло і смішно кожному громадянину. Давайте вибирати таких людей, як мера Трускавця, так, як ви назвали, Тростянця, пробачте, який робить щось своїми силами, яких люди пізнають. Таких людей немало, і такі люди повинні складати якісь нові свіжі політичні сили, і вони повинні йти командами туди. Зараз показали вибори, що і Смішко така дивна фігура, яка, якби я була в президентських виборах, і би мені дозволили зареєструватися, тому що це теж були юридичні перешкоди з боку президента, я б теж могла показати результат, і люди бачили, що народжуються якісь нові політичні сили. Зараз ми дійсно будемо в парламент іти новими силами, ми будемо старатися зробити так, щоб в нового президента була нова політична модель команд, зовсім іншого гатунку. Ну, якщо ми вже заговорили про вибори в парламент, то все-таки от вам більше до вподоби достроковий розпуск і ось уже в липні, да, починати виборчу кампанію, чи все-таки хай все це відбудеться в жовтні, як все це заплановано, щоб люди дійсно могли побачити нові політичні сили, а політичні сили могли якісь притомні програми, да, своїх партій показати, з чим вони йдуть у парламент. Але сьогодні от, ну, на багатьох дуже каналах, ви, напевно, також це знаєте, дуже багато з'явилось політичного нафталіну. Такого я не розумію, для чого це, але от припустимо, що ви зараз уже зайшли в парламент, з якими силами ви будете входити в коаліцію? Перше, щодо дати інаугурації, це спекуляції. Звичайно ж, Зеленському хочуть просто не дозволити розпустити цей парламент, оскільки ще ніхто не зрозумів, що він домовився з Зеленським. Ні одна із старих нафталінових політичних сил не домовилася з Зеленським, і тому вони будуть намагатися це протягнути. Я не думаю, що це нас повинно лякати. Да, зручніше було, щоб новий президент міг стартонути відразу абсолютно креативно з новою командою. Якщо цього не вийде, нічого, почекати півроку ми ще можемо. За цей час треба стабілізувати зовнішню політичну ситуацію, і вона не буде вирішуватися, поки вони не побачать парламент. І кожен наш партнер не побачить там свою силу, відповідно, яку він міг би покладатися. На жаль, це так. Це як зі Сходу, так і з Заходу. По-друге, весь цей політичний нафталін вилізає для того, щоб показати, що наш молодий президент, ну, це щось таке, що ми не розуміємо, і бачите, ви його й далі не зрозумієте, це не конкретно. Будуть далі намагатися очорнити так, як, ну, клоун. Мені дуже прикро це чути, мені прикро, що наші старі політики діють так далі, але вони не зрозуміли одного. Вони не зрозуміли українців, що тепер кожен яд, який вони будуть виприскувати на вибір українців, буде поливати їх. Тому я думаю, що цим брудом вони полюють себе, українці в них просто черговий раз розчаруються, тому що все, що вони могли, вони все життя ставали в опозицію один до одного, ставили палки в колеса один одному у владі, і тому цей поїзд «Україна-держава» так і не їхав 27 років. Я вважаю, що тепер буде не так, і нехай українці просто насміються досвідчо вже з цих, які відійдуть в минуле, і врешті-решт побачать тих людей, які просто підуть
поруч підуть або в коаліції, або в форваторі, да, які підставлять плече, які зможуть досягати компромісів, які будуть чути одне одного, які зможуть випрацювати наступну модель України в зміні політичної системи. Для мене немає, не грає ролі 2 місяці, це буде там чи до півроку, до жовтня. Я вважаю, що цей процес треба пройти і треба показати, що нові політики, перше, відрізняються від старих тим, що відповідають на поставлені їм запитання, а не льють воду і зомбують людей з екранів. Друге, це те, що молоді політики дотримуються свого слова і не дають пустих обіцянок. Якщо ти вже щось говориш, то ти говориш рівно на те, наскільки ти відчуваєш, ти можеш виконати, а не розповідати про там, я не знаю, розведу хмари руками, і газ по 2, і там і долар по скільки там, да? Тобто, ну, це все популізм. Тобто, молоді політики будуть вирізнятися тим, що вони будуть конкретно характеризувати ситуацію, конкретно говорити, які є виходи, і конкретно говорити, які є ризики в цих виходах. От тако. Дякую. Дуже багато запитань, але, на жаль, час закінчується. Я дуже дякую за нашу розмову і нагадаю нашим глядачам, що сьогодні в студії телеканалу ОТВ працювала Надія Савченко, герой України, народний депутат України 8-го скликання і голова політичної партії «Громадсько-політична платформа» Надія Савченко. Дякуємо за увагу. Залишайтесь на телеканалі ОТВ.